В ефірі новини 700 секунд сьогодні у випуску. В Ізмаїлі реконструюють центральний стадіон. Кошти буде виділено з держбюджету. Різдвяна казка в Ізмаїльській картинній галереї. В Ізмаїльському палаці спорту стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. 22 026 нових випадків зафіксовано за добу. Станом на 31 січня в Україні понад 4 мільйони хворих на коронавірус. З них понад 100 тисяч летальних, понад 3,5 мільйона пацієнтів одужало. В Ізмаїлі, за інформацією мера міста, в інфекційному відділенні лікарні Софіянівської сільської ради з підтвердженим COVID знаходяться 46 пацієнтів, з них 8 дітей. В Донецькій обласній лікарні – 25. 6 пацієнтів у реанімації, 2 підключено до апарату штучної вентиляції легень. Всього в Ізмаїлі хворих на COVID – 348 ізмаїльчан, в тому числі 13 дітей. Ізмаїльський центральний стадіон отримає необхідне фінансування на подальшу реконструкцію. Кошти виділять із державного та обласного бюджетів. Про це стало відомо в ході візиту голови Одеської облради Григорія Діденка. Докладніше дивіться у репортажі. Розбиті і проржавілі глядацькі трибуни, необлаштоване ігрове поле, відсутність сучасних ігрових майданчиків. Ізмаїльський центральний стадіон вже давно потребує капітального ремонту. Після прийняття стадіону на баланс міста, ізмаїльська міська влада взялася за його реконструкцію. Була розчищена територія, оновлено бігові доріжки та встановлене сучасне покриття. Крім цього, силами міської влади були відремонтовані адміністративні будівлі. Однак провести повну реконструкцію стадіону міській владі не під силу. Загальний бюджет реконструкції складає майже 144 мільйона гривень. Ця сума є непідйомною для Ізмаїла, тому по допомогу місто звернулося до держави. Унікальність даного стадіону заключається в тому, що тут знаходиться роща для організації вообще круглогодичного тренувального процесу. Повністю бігова дорожка по периметру стадіону кілометр. Тут бігова дорожка, мікроклімат, дозволяючий готувати не тільки наших спортсменів, а й спортсменів з усієї країни. Проект дуже цікавий. Масштабний проєкт реконструкції центрального стадіону перед вищими органами було презентовано влітку минулого року. Згідно з документацією, на стадіоні планується відновлення 2 футбольних полів, оновлення глядацьких трибун, встановлення стежок здоров'я по всьому периметру, облаштування майданчиків для дітей різного віку. Також планується встановити майданчики для воркауту, занять волейболом та баскетболом. Ось так виглядатиме стадіон після реконструкції. Перспектива вражає. Понятно, що город обращається за допомогою государства, тому що трибуни, дорожки нам не под силу. Это все дорогостоящее. Своими силами мы большой объем работы уже сделали. Административный корпус, асфальтное покрытие там, где оно должно быть асфальтное покрытие. Поливочный водовод мы построили. Содержим сейчас поля в том состоянии, в котором они есть, игровые. Надіємося, що при повній підтримці даний проект буде реалізований в течение року. Голова облради Григорій Діденко в ході візиту до Ізмаїла та відвідування центрального стадіону заявив, Верховна Рада вже виділила кошти на реконструкцію. В бюджеті гроші предусмотрені на реалізацію цього проекту. І залишилось діло, скажімо, за малим – організувати фінансування. Зараз депутати будуть працювати з Кабінетом міністрів, ми включимося в цю ситуацію. Я думаю, що общими зусиллями, совместно з городськими властями, ми цей проєкт повинні будемо реалізувати. На сесії облради 3 березня розглядатиметься питання щодо співфінансування для подальшої реконструкції центрального стадіону Ізмаїла. Тож, можливо, до кінця цього року в місті з'явиться сучасний стадіон, який стане улюбленим місцем для спортсменів з усього Придунайського краю. Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин. У курортному селі Приморське Вилковської ОТГ, розташованому на Чорноморському узбережжі, планується створення Центру безпеки громадян. Протяжність зони відпочинку в Приморському складає 3400 метрів. У рекреаційній зоні розміщено 123 бази відпочинку і 2 дитячих табори. Загальна наповнюваність влітку майже 8 тисяч відпочивальників. Тому створення Центру безпеки громадян саме тут більш ніж виправдано. Повідомляється, що при функціонуванні Центру безпеки органами Національної поліції, ГСЧС і швидкій допомозі виявлятиметься допомога у всіх сферах діяльності. 28 січня у рамках фестивалю «Новорічна феєрія» в Ізмаїльській картинній галереї відбулося відкриття 10-ї ювілейної художньої виставки учнів Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського «Різдвяна казка». Подробиці у сюжеті.
Ізмаїльська картинна галерея 28 січня у рамках фестивалю «Новорічна феєрія» відкрила вже 10-ту ювілейну виставку дитячої творчості «Різдвяна казка». Відкривали вернісаж директор обласного центру естетичного виховання Ірина Федорова, директор Ізмаїльської школи мистецтв Микола Дмитрієв та педагоги художнього відділення. У цьому проєкту «Новогодня феєрія» відкривається виставка, яка називається «Рождественська казка», організована Школа искусств имени Малаховского совместно с Измаильской картиной галереи. 10-я выставка по счету. Всех поздравляю с этим замечательным событием, которое происходит сегодня. Всем здоровья, творчества. То есть зимняя сказка у нас, я считаю, получилась. Виставка «Різдвяна казка» є звітом за 2021 рік. В експозиції представлено 187 робіт у різних видах, техніках та жанрах образотворчого мистецтва та 20 предметів декоративно-ужиткового мистецтва 135 учнів від 4 до 15 років. У 2002 році в цій школі було створено відділення зобразительного мистецтва. І сьогодні просто ювілей во всьому, тому що 10 років виставки і 20 років отделению изобразительного искусства школы искусств имени Малаховского. На этом отделении работают опытные люди, педагоги, которые любят свою работу, и поэтому мы видим эту красоту. Раз они видят, раз они могут что-то преподнести от себя, значит, они могут и научить своих учеников. Викладачі школи, завідувач відділенням живопису Анастасія Попова, Олена Мельниченко, Наталія Пінаєва та Ірина Косаджик вважають, що головне у навчанні – особистий приклад та, звичайно, індивідуальна робота з учнями. Вони прагнуть допомогти кожній дитині знайти себе, не втрачаючи особливого бачення світу. Я хочу всіх поздравити з цим удивительним событием, тому що событие дійсно удивительне, дуже ярке. И особенно хочу поздравить дебютантов, кто сегодня впервые принимает участие, пожелать вам, чтобы эта выставка была вашей первой, самой яркой, запоминающейся, но впереди было множество еще других. И хочу вам поблагодарить Ирину Игоревну и весь коллектив «Картинной галереи» за ваш труд. Здесь, в зале, в нашей прекрасной городской картинной галереи, очень празднично и тепло. Тепло от рисунков, от улыбок ваших рисунков, ребят. Они настолько все очень красивые, каждый в отдельности. Хочу и пожелать вам всем, конечно же, дальше никогда не унывать. Любить своих родителей, родных, любить очень свое творчество. И каждый раз, прикасаясь к нему, стараться сохранить в себе желание создать нечто новое и хорошее. Горжусь не только своими учениками, вообще учениками нашей школы в целом. Они очень хорошо потрудились в этом году, и сегодня мы можем наблюдать эти прекрасные результаты. Поэтому я хочу сказать спасибо деткам, что любят нас, ходят, поддерживают, слушаются нас. И, конечно, родителям за поддержку, и также нашим учителям, директору. Всем большое спасибо, что всегда поддерживаете наши творческие начинания. Есть возможность деткам развиваться. Юні художники щиро та відкрито втілювали власні ідеї, враження та фантазії у портретах, пейзажах, натюрмортах, в образах улюблених тварин та казкових персонажах, поєднуючи реальність та вигадку найрізноманітнішими способами. Ви представлені в музеї на особий статус, тому всі ви удивительні люди. Тобто ви сьогодні всі вже, ви, в общем-то, состоявшися художники, в вашому возрасті, я маю в виду. Учні активно брали участь у всіх конкурсах та виставках, що проходили у 2021 році. Міжнародний конкурс-фестиваль «Golden Fest», міжнародний фестиваль дитячої творчості «Дунай. Річка дружби», третій міжнародний мистецький конкурс «Панорама Арт». Виставки необхідні насамперед для самих дітей. Вони не лише розвивають смак до творчості, бажання вчитися, здоровий дух змагальності, а й виховують людину, формують моральний початок та закладають основу культури. Я желаю нам всем, и вам, ребята, и, собственно, и вашим родителям, которые тоже преодолевают каждый раз себя, любите друг друга, и самое главное, любите то дело, которому вы посвящаете свою жизнь. Это очень важно.
Наприкінці офіційної частини виставки діти сфотографувалися на згадку зі своїми педагогами, з директором обласного центру естетичного виховання Іриною Федоровою, що тримали у руках почесну нагороду «Вибір країни 2021», яку ізмаїльська картинна галерея отримала за заслуги перед українським суспільством та національним мистецтвом. Кожна дитина, незалежно від ступеня її обдарованості, має свій погляд на світ. Погляд дитини з погляду дорослої людини набуває простого сенсу, чистоти, краси, гармонії. Очень радует эта выставка. Она, дети у нас очень талантливые. Мы каждый раз удивляемся и каждый раз надеемся, что она не последний раз у нас будет, эта выставка. Спасибо большое организаторам, нашим учителям, дай Бог им здоровья. Всего самого лучшего. Я 5 лет занимаюсь художкой, мне очень нравится. Это меня расслабляет. Это очень изумительно, особенно когда ты закончила работу и ты свежим взглядом смотришь, это так вдохновляет и успокаивает своим образом. Також відкриття виставки прикрасив святковий концерт учнів музичного відділення Ізмаїльської школи мистецтв імені Сергія Малаховського, лауреатів міжнародних та обласних конкурсів. Жанна Щербина, Руслан Гуцал, Наталя Маленко для програми новин. Кабмін встановив мінімальні роздрібні ціни на пластикові пакети. Рішення вступає в дію з 1 лютого 2022 року. Так, пакети з 1 лютого коштуватимуть 2 гривні пакет без ручок і бічних складок. 2 гривні 50 копійок пакет без ручок, але з бічними складками, або з ручками без бічних складок. 3 гривні пакет з ручками і бічними складками. Мінімальні роздрібні ціни будуть на пакети із стінками завтовшки більше 50 мікрометрів, призначені для упаковки і транспортування товарів і продуктів в точках роздрібної торгівлі, громадського харчування і сфери послуг. 30 січня в Ізмирському палаці спорту урочисто стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд сезону 2022. У змаганнях беруть участь 12 команд першої ліги та 10 команд вищої ліги з Ізмаїла та Ізмирського району. Докладніше у сюжеті. 30 січня в Ізмирському палаці спорту урочисто стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд сезону 2022. Проводить турнір відділ фізичної культури і спорту Ізмирського міського совєту совместно з міською федерацією футболу. Ну і проводимо, звісно, в нашому дворці спорту замечательному. І це більше приносить торжественності в таких соревнованнях, як футбол. На урочистому заході були присутні заступник міського голови Сергій Баткілін, виконуючи обов'язки начальника відділу фізичної культури та спорту Ізмирської міської ради Тетяна Морій, директорка палацу спорту Наталія Бойко, головний суддя змагань Петро Терзі, головний секретар Світлана Переверзіва, а також спортсмени та вболівальники. Большое спасибо за то, що ви граєте. От городського голови Андрія Вячеславовича Абрамченка хочу вас поздравити з початком нового чемпіонату. Ми сподіваємося на класні ігри, інтересні, зрелищні в цьому прекрасному дворці спорту. У змаганнях, у якому беруть участь 12 команд першої ліги та 10 команд вищої ліги – повнолітні спортсмени з Ізмаїла та Ізмирського району. Перша ліга розпочала гру напередодні, 29 січня. Сьогодні ми торжественно відкрили чемпіонат міста по футзалу серед аматорських команд. Первая лига начала свои игры вчера, 29 числа. Участвуют у нас 12 команд первой лиги и 10 команд высшей лиги. Игры-чемпионаты проходитимуть у Ізмаїльському палаці спорту. Щотижня по суботах та неділях до квітня, коли планується підбити підсумки. Соревнования будут проходить каждую неделю, каждую субботу и воскресенье. И продлятся соревнования до апреля. В апреле будет проведен кубок в рамках чемпионата. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.
40 військовослужбовців строкової служби осіннього призову та 20 молодших фахівців контрактної служби пройшли інтенсивний курс підготовки у навчальному центрі морської охорони в Ізмаїлі. Протягом 3 місяців 60 військовослужбовців з Одещини, Запоріжжя та Маріуполя здобували морський прикордонний фах. Новоспечені моряки-прикордонники вивчали основи загальновійськової підготовки, набули первинних знань, умінь та навичок щодо порядку поводження зі зброєю та її застосування, пересування та орієнтування як на суходолі, так і на водяній ділянці державного кордону. Наразі молодші фахівці контрактної служби, підвищивши свою фаховість, повернулися до своїх посад, а випускники-строковики направлені до Ізмаїльського та Одеського загонів морської охорони, де увійдуть до складу екіпажів кораблів та катерів. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 28 гривень 55 копійок, продаж 28 гривень 85 копійок. Євро – купівля 31 гривня 80 копійок, продаж 32 гривні 20 копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями. У другій половині дня невеликі опади. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 4-6 градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний 1-4 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси морозу, вдень 2-4 градуси тепла. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті zmiltv.com, а також на нашому YouTube-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі!